Який ваш особистий внесок у майбутню перемогу України? Що ви робите? Мій особистий внесок. Так, на початку війни я працював в лікарнях, тобто був просто волонтером. Приходив, робив все те, що робить медичний брат. Тобто, такі, скажімо так, справи. Також я є членом благодійної організації, яка називається Фріда. Це ізраїльсько-українська волонтерська організація, яка теж вона більш медична, тобто допомагає медикаментами, допомагає в лікуванні людей. Намагаюсь донатити загалом на дрони, на якісь військові штуки, на медичні. У мене друзі, які воюють, один друг знайомий, він медик, і в такому відомому батальйоні. Там дуже важко. Ми збирали їм на медичні, на медичні там якісь препарати, які зупиняють швидко кров. Те, що потрібно для швидкої реабілітації. І ми збирали на дрони. Я співаю в хорі. Ми з дівчатами організовували благодійний концерт, готувалися до нього і збирали на ударні дрони. І дуже приємно було почути від хлопців, яким ми надсилали кошти. Дуже було приємно почути, що наш дрон підбив російський танчик. Це було прям так. Нам надіслали відео. На жаль, ми не можемо показати його всім. Але це було прям круто. А який ваш персональний внесок, що ви робите для майбутньої перемоги України? Доначу. Які фонди? Я не фонди, я от тут донатить просто так, береш телефончик, скролиш і обираєш. Тобто, останній був це Катя, знайома моя, вона збирала на пончо такі, що вони тепловізорами не беруть, там на турнікети потім вона збирала. От я доначу своїм знайомим. От я бачу збори. Я беру участь в підтримці культурного тилу. У мене YouTube-канал, я популяризую українську культуру. Канал. На яку тему? Власне, це канал про кіно. Це я його створював як альтернативу російськомовному контенту на цю тему, коли в нас ще було мало таких каналів, щоб люди дивились українське, і як популяризувати український Ютуб, так і, в принципі, українську культуру, розповідати про українські фільми, про українські події, боротися в силу можливості з корупцією в нашій кіносфері. Тобто, така культура. А яка назва? Ми додамо на відео. Культурно. Англійськими буквами. І періодично їжджу з гуманітаркою на деокуповані землі. Да, як волонтер. Що конкретно ви персонально робите для перемоги України? Наразі я навчаюся на психології, і я проводжу офлайн-заходи щодо ментального здоров'я. Просто наразі ось був День ментального здоров'я, я з Харкова. Ми проводили там в Юрмілов-центрі захід при підтримці фонду Олени Зеленської «Ти як?». Також я допомагаю волонтерством. Що ви персонально, який ваш внесок, що ви робите для перемоги України? Чи є щось таке? Я вважаю, що взагалі вся наша зараз ця така маленька двіжушка, ми робимо найголовніше, ми говоримо, ми виходимо на якісь акції, ми говоримо про те, що можна покращувати і що потрібно покращувати. І я можу сказати, що я відносно свідомий громадянин. Я дуже цьому тішуся, я можу сказати це. І взагалі займаюся волонтерською діяльністю потрошки. Що конкретно ви робите, ваш особистий вклад в перемогу України? Чи є щось таке? На початку повномасштабного вторгнення ми багато волонтерили з нашою сім'єю. Зараз це висвітлення новин в соціальних мережах. Маю якусь аудиторію, на яку можна виставляти різні події. Так само це постійні донати. А ось розкажіть більше про волонтерство, що ви робили. Ми плели маскувальні сітки, збирали одяг, їжу. На початку це, здається, робив кожен третій. А ось кажете, донатили. А розкажіть, в які фонди, кому саме і так далі? Які формати донату? «Повернись живим», фонд Сергія Притули, кожен збір Стерненка, кожен збір Лачина. Всі стандартні. Мені здається, кожен це робить. Повинен був робити.
А що ви особисто, який вклад ви робите для перемоги України? Чи є щось таке? Ну, особисто я, так би мовити, зараз я не можу прям активно діяти. Максимум це гроші, але, як ми знаємо, зараз ми бідні студенти, ми не можемо допомагати. Але я вважаю, що ми діємо на перспективу. Тобто ми учимося на історичному факультеті і в майбутньому хочемо якось вивчати історію, більше створювати ці ідеологію українську, щоб в майбутньому оздоровити суспільство і щоб воно могло протистояти тим загрозам, яким зараз протистоїть надалі. Я, в свою чергу, в більшості своїй, якщо я маю, звичайно, можливість, якщо я бачу якісь збори, я намагаюся туди донатити. А коли я жив ще в своїй Полтаві, то в нас була така практика з друзями, що ми ходили до ветеранів, тобто в якісь лікарні. Я взагалі музикант, і ми якось намагалися їх якось підбадьорювати, ми намагалися якось задіятися з ними, тобто там приходили, грали, щось говорили з ними. Ні. Який ваш особистий вклад, що ви особисто робите для перемоги України? Ну, дивіться, коли почалася війна, я півроку працював волонтером на ВЦК, доки практично у Києві не було якогось такого конкретного життя. В нас був волонтерський штаб, ми займалися, тобто до нас привозили продукти, ми з цього готували їжу і розвозили військовим, розвозили на вокзал, де було багато біженців, розвозили по підприємствам, де працювали люди, які просто хотіли кушати. Ми всім цим займалися півроку. Я так працював. Потім, коли знову з'явилася можливість грати музику, я почав грати музику, але ми регулярно збираємо гроші, підтримуємо волонтерів, підтримуємо військових. Ось буде в нас скоро знову концерт, ще знову щось зберемо, зробимо благодійний аукціон. Ну і навіть коли я граю на вулиці, то пару днів на місяць я ставлю табличку, що сьогодні все, що зберу, це на волонтерів ЗСУ. 200 гривень, 300 гривень, 500 гривень, 1000 гривень, 2000 гривень, туди-сюди. Це стає частиною там якихось особливих прицелів, тепловізорів, там дронів, все те, що допомагає нашій армії перемозі.